Міжнародний день бардівської пісні відзначають 22 грудня. Свято існує з 2000 року, хоч є і неофіційним, і припадає на коротший день у році. Як кажуть самі барди, вистачить часу на святкові посиденьки під гітару у колі друзів. І коли як не в холодну і похмуру погоду згадати теплі літні ночі, фестивалей. Є у бардів і своя традиція. В цей день, рівно о 16-й за київським часом, виконати пісню Булата Окуджави «Молитва Франсуа Війона». «Пока земля ще вертиться». Де б хто не був, у цей час музики зупиняються на кілька хвилин і співають цю пісню. Думаю, що чому іменно молитва Окуджави? Ну, тому що це молитва, це обо всіх, обо всьому і навсегда. Господи, дай жити каждому, чого у нього нет. Умному дай голову, трусливому дай коня. Дай жити всім понемногу. Ну, как правило, мы отмечали его какими-то концертами и по всему миру, по всем клубам. Кто-то собирался в концерты, кто-то просто клубные посиделки. А мы в этом году делаем онлайн-концерт.